прийшла купити якусь капусти, якісь овочі. Хліб купити, там, то, крупи, там, то, все. То. А так все своє. Ціни, як сказати, що ціни високі, пенсія низька. Спершу йдемо у м'ясний павільйон. Ще перед святами краяни скаржилися, що ціни тут просто злетіли. Нині ж на ядках густо, а між рядами пусто. Більшість лише процінюється, от купують одиниці. До того ж, ціни на найпопулярнішу свинину зросли і тепер майже зрівнялися із дієтичною телятиною. Ціни в нас на говядину тримаються десь приблизно вже півроку, від 70 гривень до 120 гривень. Ну, в зависимості від там, шийка, кусочки дешевше, там задня частина дорожче. Люди беруть зараз говядину більше, тому що свинина піднялася в ціні. А от кисломолочна продукція трохи впала у ціні, приблизно на 10 гривень, переконує продавчиня Лілія. Та й тут покупців катма. Сир нежирний – 38, 35, 40 – найбільша ціна. Жирний сир – 58, 55, 50. Збирана сметанка – 50 гривень, 48, 45. Сливочки сепараторні – 70, 68, 60. Масло – 150 гривень кілограм, 100 гривень. Бабця Ганна нині прийшла за свіженькою городиною. Старенька бідкається, ціни кусаються. Купила мандаринів, купила капусти свіжі, огірочки свіжі. Що беру? А ціни як вам? А ціни як ціни, дорогі, звісно, дорогі. На пенсію дуже дорого. Бо пенсії пішла, от 700 рублів розпустила, а що я несу? Нічого. Ціни на свіжу городину нині чи не найдоступніші, стверджують продавці. До прикладу, капусту можна придбати за 12 гривень, огірки – за 20. А от овочі старого врожаю не тільки тримають ціну, а й навіть здорожчали. Усе через їх нестачу. Ціновий рекорд б'ють морква, буряки та цибуля. Морква стара в нас зараз йде в ціні, бо тому що її бракує в нас на Хмельниччині. Більшість моркви йде Херсон. І тому морква йде 15-16 гривень за кілограм. Потім буряк старий, теж його обмаль на Хмельниччині, йде херсонський буряк. Хто має свій домашній, то виносить, але ціна його в даний момент йде від 10 до 12 гривень, в залежності від якості товару. Уже вдвічі встигла здешевіти і полуниця. Це закарпатська клубніка, вона йде повний год, вона йде з цього роду повністю. Вона ні гімічна, нічого. От є 60, 55 і 50. Утім, чекати низьких цін на овочі та фрукти цього року не варто, прогнозують столичні експерти. Усе через аномально холодну весну. Та фермери переконують, без вітамінів українців не залишать. Вони анонсують літо з овочевими салатами та запашним варенням. Щоправда, здорожчують вони ледь не на третину. Тетяна Присикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.